Спонсор спортивних новин на НТА – офіційний дилер Kia у Львівській області. Компанія «Галичина Авто». Вітаю глядачів нашого телеканалу. Розпочинаємо спортивний блок із топ-новини. Львівських Карпат позбавили 6 залікових пунктів через скандальну справу Гудими. Таке рішення сьогодні прийняли члени контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України. КДК своєю ухвалою також зобов'язав Левів відмовитися від позову до суду загальної юрисдикції. Усе через те, що Карпати відмовляються повернути екс-гравцю Володимиру Гудимі понад 70 тисяч доларів. Наприкінці минулого року контрольно-дисциплінарний комітет ФФУ вже приймав рішення, аби з Карпат зняли 3 очки і заборонили Левам реєструвати нових гравців. Втім, чинності ця ухвала так і не набрала, адже клуб знову подав позов до Франківського районного суду Львова. Феміда загальної юрисдикції стала на сторону Карпат. До слова, усі футбольні суди, в тому числі в Лозанні, представники зелено-білих програли. У клубі ситуацію коментують так. Ми чекаємо на офіційну мотивацію того всього, тоді будемо реагувати. Зараз поки що не будемо, поки немає офіційного рішення. Легенда проти віце-президента. У футбольних колах активно обговорюють перепалку між екс-капітаном Карпат Ігорем Худоб'яком та чинним керівником клубу Олегом Смалійчуком. Після того, як Худоб'як покинув команду і перебрався в казахстанський клуб «Акжай-Ик», легендарний гравець Карпат дав кілька резонансних інтерв'ю у ЗМІ, де розповів про різні конфлікти у головній команді Львова, на що Олег Смалійчук відреагував різким постом у Фейсбуці. Колись була така реклама: замість того, щоб говорити, іноді краще жувати. Ігорко краще б жував, і дружина його краще жувала б. А то ще і я почну балакати. Друді не відбував покарань за договірні матчі. І не Друді був на полі з Вересом чи Прикарпаттям. А взагалі, то ж треба було аж в Казахстан втікти, щоб сміливість відкрити писка проявилась, написав Смалійчук у мережі Фейсбук. Ми ж вийшли на зв'язок з екс-карпатівцем Ігорем Худоб'яком. У ексклюзивному коментарі «Правді спорт» він розповів, як реагує на усі докори віце-президента Карпат Олега Смалійчука. Нехай він щось зробить для Карпат, тоді поговоримо. Тяжко сказати щось про них хороше. Хочу сказати, що дуже тяжко хлопцям працюється. Вони не можуть, якби, в цій ситуації відкрити всі свої можливості на всі 100%. Повну версію розмови із Ігорем Худоб'яком ви зможете послухати вже завтра на офіційній сторінці телеканалу НТА у Фейсбуці. Далі про плавання. У Львові відбувся відбірковий етап всеукраїнської спартакіади «Повір у себе». Тут змагалися діти віком від 11 до 15 років із різними видами нозології. Як спортсмени підкорювали воду, дивимося далі. На старт обласного турніру вийшли 28 учасників. Серед них і діти, які вже плавають кілька років, і ті, які вперше прийшли на змагання, як от Павло Яковлєв. Мені було дуже тяжко. Я отримав перше, друге і друге місце. Перше я виграв, коли пропливав 100 метрів, друге місце, коли пропливав 50, там був один великий хлопець, який мене виграв, і третій там був 25. Спина, брас, вільний стиль, батерфляй. Плавці долали ці дистанції на 50 та 100 метрів. Для Святослава найважче далася комплексна вправа, адже тут треба було пройти 200 метрів різними стилями. Найперше, треба правильно вміти розкласти сили свої на ту всю дистанцію, тому що вона є довга, треба рівномірно, але в той самий час і швидко пливти ту дистанцію. Змагання у Львові – це всього лиш один із етапів всеукраїнської спартакіади «Повір у себе». Минулорічний вирішальний старт вирушили 8 спортсменів. Усі вони повернулися із нагородами. Серед них і Богдан Штик. Було важко тоді, а зараз буде ще важче, бо тому що треба досягти більшого, якби, розряду. Богдан добре виступив і на цьогорічному відборі, отримує грамоту за перше місце і хоче знову потрапити на фінальний етап. Результати цих змагань ми оформлюємо в протоколи, відправляємо до Києва. І вже через місяць ми будемо очікувати поіменні виклики на фінальний етап всеукраїнської спартакіади «Повір у себе». Змагатися за всеукраїнські медалі плавці з різних міст вирушать до Кам'янського у середині квітня. Софія Козаренко, Віктор Сембратович, «Правда спорт», телеканал НТА. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося.
and I love it. Living every minute to the fullest like a summer day to rob it. We have a ball, it's a 10 out of a 10. And my verse is gonna make it to a record of my hand. We gotta do it, we gotta do that. Then we got a DJ playing and we rock it to it. All my wheels are spinning, the world I'm living in. I make my life like every day is Thanksgiving, let's live it. У Львівській області компанія «Галичина Авто». Вулиця Городоцька, 282. Телефон 232 07 72.